Шановні мої, я зараз нікого не збираюся заспокоювати, просто закликаю чергове усіх вас дотримуватись правил повітряної тривоги. А це значить не панікувати, виконувати ті дії, про які ви знаєте, навчені, і мусите, ще раз скажу, їх виконувати. Це зрозуміло. Не треба говорити про те, що хтось за щось починає нам мститися. Ми живемо і маємо жити в реаліях цієї війни. Не розслабляйтеся. Це реалії війни, з ними треба жити. А помста, вона проти нас у чому? В тому, що ми є українці і ми хочемо жити у власній державі. А за те, за інше, щось це змінює? Ні, це війна. Це не помста сьогодні, а через день вже її не буде. Це війна. Будь ласка, живіть цими реаліями, Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Впевнений і що ви поділяєте цю точку зору, що не треба. Головне панікувати. Як би це складно не було. Живіть в цих реаліях. Нам ще до перемоги йти дуже складний, непростий шлях. Але ми здобудемо цю перемогу. Тому бажаю усім вам, бережіть себе та своїх близьких. А інформацію ви розумієте і запам'ятали, і знаєте лише з офіційних джерел. Хто б що зараз не писав? Тому дякую всім за розуміння. Дякую всім за те, що тримаєте стрій, за те, що пам'ятаєте, що нам ще відбудовувати нашу державу після перемоги настання миру. Тримаємо стрій разом до перемоги. Не панікуйте, прошу вас і бережіть себе.